Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. День героїзму та жертовності. Сьогодні, 29 січня, український народ відзначає 100-річчя від битви під Крутами. 100 років тому молоді захисники Української Народної Республіки віддали своє життя у бою з радянсько-більшовицьким загоном за незалежність нашої держави. Аби вшанувати їх пам'ять, у сквері Ради Європи зібралось декілька сотень жителів Миколаєва. Тут і студенти, і активісти, і учасники Миколаївського Євромайдану, і військовослужбовці. Усі прийшли, аби помолитися за героїв та покласти квіти в пам'ять про них. Це був історичний момент, який надав нам право на існування. Тому що, як кажуть, країна є тоді не тоді, коли за неї можуть збивати, а коли за неї можуть вмирати. У Миколаєві в одній з квартир будинку на вулиці Чкалова рятувальники виявили тіла трьох осіб. Серед них – 9-річна дівчинка. Попередньо у поліції повідомляють, що трагедія сталася унаслідок отруєння чадним газом. Всі три члени сім'ї протягом доби не виходили на зв'язок. Співробітників ДСНС викликали рідні загиблих. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою спецобладнання через балкон потрапили до квартири. Там у різних кімнатах і виявили тіла. Через відсутність ознак пожежі попередньо причиною загибелі вважають несправність газової колонки. За попередніми даними, це отруєння чадним газом, порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство, як того вимагає процедура, очікується на результати судово-медичної експертизи. Родичі не на камеру кажуть, газова колонка в квартирі була нового зразку. Сусіди характеризують сім'ю загиблих як благополучну. Хороша сім'я така, дівчинка така чудесна прямо. До сих пор тут всі плакали, ми ходили, до нас не доходить, і вместе з тим ми всі самі встревожені. От лично я вже думаю, що ж з моєю колонкою, ну як могло вийти так? Наразі триває судово-медична експертиза. За її результатами буде встановлена остаточна причина загибелі родини. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На сході країни ворог продовжує порушувати умови Мінських домовленостей. Минулої доби незаконні збройні формування 4 рази обстрілювали українські позиції. Серед наших військовослужбовців постраждалих немає. На Луганському напрямку у вечірній час бойовики активізувалися на Світлодарській дузі. Ворог зі 120-мм мінометів та великокаліберних кулеметів декілька разів вів вогонь довкола Луганського. Міномети цього ж калібру противник застосував по наших позиціях неподалік Троїцького. На Донецькому напрямку з гранатометів незаконні збройні формування обстрілювали опорні пункти сил антитерористичної операції біля Широкиного. 10 годин бігу заради життя дітей та підлітків. 28 січня на Центральному міському стадіоні відбувся благодійний марафон. Серед учасників – спортсмени та любителі спорту. Чи вдалося миколаївцям попри сніг та мороз подолати бажані кілометри? І яка головна мета забігу – далі у сюжеті. Від 8 ранку на стадіоні зібрались близько 30 спортсменів. Серед них – ультрамарафонець Сергій. Чоловік планує сьогодні бігати 10 годин. Це вполне реально, можна біжати і намного більше. Я буду біжати для себе також, це перший раз із часів, тому що я бігав до цього 7 часів максимально. Тому це для нас буде теж свого роду цікаве таке іспитання. Сергій займається легкою атлетикою 1,5 роки. За минулий 2017-й подолав 4019 кілометрів. Бігає переважно на довгих дистанціях, тому готується до них кожного дня. Вважає, що біг – найкращий вид фізичних навантажень для людини. І він тільки розвиває і ускоряє наш метаболізм, який зупиняється к 40 годам, і нам потрібно його якось підтримувати в тонусі. Серед учасників забігу – Анатолій. Чоловік не вперше бере участь у легкоатлетичних марафонах, а допомагає йому долати кілометри собака Міхаель. Ми пробіжали з Міхаелем 18 кілометрів. Собачка підготовлена, він добре бігає. Він недавно бігав 50 кілометрів в рождественському забігі, так що для нього це ніяких проблем.
Біг заради життя дітей – так називається марафон, метою якого є привернути увагу миколаївців щодо проблеми дитячих смертей в результаті нещасних випадків, насилля і суїцидів. Про те, що біг – це не тільки здоровий спосіб життя, але й засіб комунікації, вважає ще один учасник забігу Дмитро. Метод достучатися до нас для простих людей, щоб ми знали о проблемі. О проблемі діток, що дитяча смертність перевищує всі допустимі норми. За 5 років вмирає середня маленька школа. Щоб спільними зусиллями зупинити тенденцію смертельних випадків серед дітей та підлітків, організатори розробили план порятунку. Сама ініціатива «План спасіння» фактично націлена на 180 тисяч дітей Ніколаївської області. Це діти, які учаться в дитячих садах, в школах, в професійно-технічних училищах. А ми хочемо, щоб кожен дитина в Ніколаївській області був захищений, щоб кожна сім'я була захищена. За словами організаторів, такими марафонами вони хочуть привернути увагу містян до свого плану і зібрати кошти, які будуть спрямовані на роботу з дітьми та молоддю із залученням психологів та фахівців соціальних служб. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Психологічний тренінг, арт-терапію та майстер-класи для дітей воїнів АТО організували представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО» у неділю 28 січня. Такого роду заняття проходять в Києві-клубі, який працює на базі ветеранського центру 450. 9-річний Ілля є частим гостем в Києві-клубі. Сюди привів його батько, учасник антитерористичної операції. Хлопчик розповідає, окрім того, що тут знайшов нових друзів, найбільше йому подобається бути волонтером та створювати власноруч речі, які стануть у нагоді воїнам в зоні проведення бойових дій. Ми ще сплетемо скривні сітки для шлемів, для машин маскированих, для одежди, щоб було менш замітно ворогу. Хлопець каже, виготовляти кікімору не складно, тим паче, коли допомагають друзі. Спочатку ми, от, дивіться, ми повинні зав'язати узел, щоб не випадало. Тому що так противнику знає, що десь хтось є, по слідах знайде наших. Плести маскувальні сітки для шолома в комплекті із захисною накидкою для тіла дітям допомагає Сергій Гусіді. Один із кіборгів, який брав участь в обороні Донецького аеропорту, зараз працює вчителем. Він і є автором проекту «Києві-клуб». Я як вчитель, я спілкуюся з дітьми. У мене в школі є діти-учасники АТО, діти-переселенці. Я бачу, що в деяких є свої страхи, замкнутість. Вони не спілкуються з однолітками, вони замкнуті. А задача Києві-клуба – їх трошки розкрити, дати можливість відчувати себе, що вони комусь потрібні, що вони в місті, де їх нічого не загрожує. Також у клубі дітей навчають малюванню, ліпленню, фізичної підготовки, учасникам влаштовують екскурсії та подорожі. Ми більше працюємо на направлення дітей, ми вислуховуємо їхні побажання, що б вони хотіли робити, або кудись вони хотіли сходити, на якусь екскурсію, або щось цікаве дізнатися. Працюють з дітьми і психологи. Наші заняття направлені на стабілізацію, скажімо так, якогось емоціонального стану дітей, на їх розвиття, развитие творческих способностей, потому что одно из направлений работы психолога – арт-терапия. И мы очень много этих техник используем, потому что творчество дает возможность отвлечься от каких-то сложностей, трудностей, которые встречаются. Навчання в клубі проводяться щосуботи та неділі. Долучитись до них можуть діти не тільки учасників АТО, а ще й переселенців. Ольга Бережна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Новин буде більше. До зустрічі!